Сьогодні знов порівняння. І це буде дві сусідні держави, які з доволі високим рівнем життя, з одним із топових рівнів життя, з класними арміями і з класними технологіями. Це будуть з однієї сторони Канада, а з іншої сторони США. США та Канада мають найдовший у світі сухопутний кордон і майже ніколи не воювали між собою. Більше того, більшість канадців живе саме поблизу кордону із США. Обидві країни є засновниками НАТО з 1949 року та воювали разом у багатьох конфліктах по світу. Також США і Канада спільно відповідають за оборону Північної Америки через систему NORAD – об'єднане командування, яке стежить, щоб у небо не залетів хтось зайвий і без дозволу. Вони відомі своєю програмою NORAD Track Santa, проект, в рамках якого відстежують шлях Санта-Клауса. Але за масштабами їхні армії зовсім різні. США понад 1,3 мільйона військовослужбовців. Канада – близько 68 тисяч військових. Тому звідси американський МРЄ – це ти маєш вижити. Калорії є? Є. Все, їж. Канадський пайок – це ти маєш вижити, але бажано без шкоди для здоров'я та довкілля. Якщо брати по відгукам військових, то це ось робоча конячка. Сухпайок, добротний, все. Деякі меню з них називають food extract чи якось так. Ну, коротше, типу, що буде класно твоєму шлунку. Будеш сидіти не в туалеті. Жартома. Але є серед них і гарні меню. Наприклад, ось це меню номер 18, це м'ясні равіолі. Вони доволі прям смачненькі. І ті самі сухпайки військові намагаються в США виміняти за якісь там допи саме ось ті, щоб отримати сухпайок, а не інші їхні меню. З іншої сторони, канадський – це вже рахується якийсь ленд-крузер в світі сухпайків. Більше смачніших страв, схоже вже на домашнє і зі своїм підходом. Наскільки я знаю, наскільки ми відкривали канадський сухпай попередній, тут немає розігрівача. Тут має розігріватись страва в кип'ячій воді. У нас такої можливості немає. Я взагалі не знаю, де мають канадці знайти таку можливість. У них погодні умови ще гірше. У мене, наприклад, одногрупник зараз в Канаді. Я коли приходжу на роботу по утрам, біля магазину сидять роботники, які виходять перекурити на перерив. Нікогось. Взагалі нікого на. В них зараз мінус 29. Він недалеко від Отави. У нас тут мінус 10. І це теж холодно, а мінус 29 – це взагалі просто кайф. Це, мабуть, багаття посеред їхньої Аляски потрібно. А, Аляска ж США. Ну, схоже, типу. Аляска на їхні типу краї. Там розпалювати багаття, казан такий, мабуть, на всю роту, і кожен кидає свої страви, щоб розігрівати. Якось не зовсім продумано, але я знаю, що вони прям супер за екологію. Супер, типу, має бути все супер екологічно. Починаємо з пакування. Тут одноразове таке пакування, ти його відкриваєш і все. І дістаєш всі інгредієнти, які тут є. Взагалі в американських сухпаях є різні способи пакування. Є повністю закрита, вона йде з такого кольору і повністю, типу, і це не прозора навіть сторона. А є ось такого плану, і їх випускають, я так зрозумів, що декілька різних компаній. Тут пакування вже багаторазове, зручний замочок, можна потім запакувати. По зручності, що те, кайф. Відкриваємо, дивимось, що всередині. Ще варто зауважити, що таких два не візьмеш замість одного канадського, але він набагато типу менше займає місця. Це меню номер 16, типу лазаньї, а це в нас тут м'ясні равіолі, меню номер 18. Все, відкриваємо, тому що в мене вже замерзли наскільки руки, що я їх навіть не відчуваю. Тут йде на канадському зручна зачіпка, але за рахунок того, що в мене замерзли пальці і я їх не відчуваю, я відкрити зараз нормально не можу. Так, раз, кайф. І зразу зіп-зачіпка, яку я не можу відкрити. Краще прозрізав би, звісно. Ні, мені потрібна допомога, сам я не справлюсь. Що по ньому, в мене руки замерзли в перчатках.
Ти прикинь, наскільки... Треба ще допомогти. Це хороша зіпка. Ніхера собі. Да, зможеш, Настя? Відкрити. Та й що таке? Мені здається, тут. О, Да. Два чоловіка допомогли одної жінки. так, це точно. Відкривали втрьох, нарешті відкрили разом. Це було складно через те, що руки просто замерзли. А тут набагато буде все простіше. Тут ми скриємо ось так. Висипемо, порівняємо, що де краще. А потім розкладемо конкретно кожну страву. Американське. Раз. Канадське. Ого! Дуже класний батончик іде. Відразу. Ого. Так. Та ні, мені навпаки подобається. Тут навіть ось плюс можна якоїсь водички не обирати. Тут таке всередині пакування, типу фольга. Почнемо з американського. Розігрівач. Тут цікаві елементи, не один такий квадратний, а таких багато маленьких елементів. Це порошкоподібна приправа для гострого соусу. Щось дуже цікаве. Чекай. Славетна американська ложка, в якій я зберігаю вдома і ними їм. Коли, не сам, віддаю гостям, щоб вони ними живилися. Це виноградний, збагачений електролітами напій. В прикольному такому пакуванні. Сир типу нашого плавленого сирка. Так, чому я так кладу все? Треба розкласти. Далі. Recovery Bar, Salted Caramel Marshmallow Crisps. Я не знаю, що таке. Відновлюючий батончик, наскільки я знаю. Солена карамель, маршмеллоу, крісп, не знаю, що це таке. Тепер переводимо і дивимось, як звучить по-справжньому. Батончики Recovery, зефіри, солоноватою карамелью та хрусткою начинкою. Це має бути дуже смачно. Далі. О, M&M's. Кайф. Дрібниці, запаковані в окремий пакетик. Гумки, сірники, серветка або рушничок і волога серветка, сіль, перець. Добре. Італійський хліб. Побачимо. Не вірю, що тут хліб, думаю, що тут якісь крекери італійські, типу італійські крекери. Ну і біф равіолі. Сама бумажка для розігрівача, щоб все не розпалося. Є. Тепер давайте розкладати канадський сухпай. Виделко ложка. Кайфово. Якісний теж відмінна. Це я вже знаю. Великий рушник, який за допомогою води стає здоровений, він пресований. Зручна штука. Сірники, Нескафе. Ніж це не звідси. Пакетик для води, щоб також його можна було нагріти в казані. Хоча я думаю, якщо в тебе є казан, для чого нагрівати воду окремо від казана? Не розумію. Є же ще якби не теорія, а реальність, що ти можеш покласти ці страви собі всередину, в кармани і своїм тілом нагріти ці страви. Не знаю, наскільки воно буде тепле, але підійде. Це пастущий паштет з китайського пирога. Щось такого дуже прикольного, смачного. Тут написано, що розігрів не діє на фрукти. Не знаю, для чого тут написано, але нехай буде. До речі, на кожному написано на 2 мовах. Чому на 2 мовах? Тому що в Канаді 2 державні мови. Це англійська і французька. Нарізані персики. Смакота. Серветки зразу така от прикольна, велика. Punch Aux Fruits.
Аукс. Це в нас спортдрінк. Фруктовий пунш. Думаю, буде супер смачно. Sweet BBQ Mix. Солодкий. Що таке BBQ? Не знаю. А? Ні, та не барбекю, а BBQ. Солодка суміш для барбекю. Таке враження, що ми йдемо на барбекю з канадцями. Далі. Тортілас, лавашики, я вже навчений. Confiture de Mures, Blackberry Jam. Це Blackberry, Strawberry, Blackberry, чорничний джем. Тартінаде Choco Arachides. Ну, понятно, це арахісово-шоколадний нутелла, коротше. І ще один фрукт пунш. І ментос. Ось так у нас виглядає 2. Батончики, вот. А, точно! Батончик! Во! Якщо тут ММДМС, тут батончик. Ви так чекали і казали. Да, забув про саме смачне. Ось такі 2 сухпайки. Всього розігріву нема, всього є. Будемо потихеньку це все підбирати страви схожо одну на одну і їх порівнювати. Починаємо відразу гріти воду на 2 напої зробимо. Перший, до речі, в американців все зручно, воно заливається прямо сюди. Тут має бути зіп-зачіпка і має бути все зручно. Тут в нас 2 напої. Тут 1, тут 2. Буде цікаво спробувати, де смачніше і поживніше. Ай. Так. Блін, з бутилки кусочки льоду випадають. Активуємо хімічний розігрівач. Не знаю, скільки йому буде потрібно часу, щоб запуститися. І розігріємо. А ми зразу зробимо по цікавому. Розігріємо 2 страви. Якщо сюди влізе. А, не влізе, значить будемо одну розігрівати. Зробили тут такі тупі поміточки, що вони не відриваються до кінця. Так, водичка є. Отак. І цю картоночку. Холодно. Холодно, дуже холодно. Як на позиціях там зараз сидіть, я навіть не уявляю. Мені... Блін, наскільки офігенний американський нагрівач. Реакція пішла просто моментально. Ну, типу, можете подивитись минулий там відос про іспанський. Точніше, я вам скажу так, що в іспанському реакція пішла десь приблизно через хвилин 20-25 після того, як я залив туди води. Тут моментально просто, от що означає якість. Хай гріється, потім погрію ще руки. Так, ну основну страву ми не будемо кидати в казан. У нас немає казана. Підігріємо її на ось такий от. Це дуже смачно пахне. Курочкою пахне. У нас немає казанка, тому ми великого казанка. Ми це все висипемо сюди. Бачу картопельку, м'язко, кукурузку. Виглядає все дуже-дуже смачно. Ми зараз висипемо і підігріємо на газовому пальнику. Воно ще й встигає примерзнути відразу. Ладно, будемо вважати, що я вичавив все. Фу, гаряче, але мокре, тому що я неправильно викинув його. Фу, руці можна погріти. Фу, як хорошо. О, кайф. А ви там мерзні стійте. А мені прям дуже добре. О, аж гаряче. Фу, зробимо 2 напої. Один буде канадський аукс фруктовий. А з іншої сторони пахне смачно, має рожевий такий колір. А з іншої сторони американський. Тільки як його відкрити? Ага, тут уже своя чашка. Так, сюди прям додається ось так. А, водичка облився. Нам треба вилити сюди всю водичку, а цю поставити окремо. Прям такий яскравий червоний колір. І зразу починаємо вмішати. До речі, ви помітили, що в американському запакована ложка, а тут просто кинута.
Таке собі, таке собі. Ого, в мене вже сам напій почав з коринкою льоду. Я тільки от залив буквально пару хвилин. І тут скоринка льоду почала з'являтись. Це підігрілося. Пахне як дішманська консерва. Це в нас є. Основна страва дістаємо. Американська, це канадська. Треба все швидко. Ого. Туди його. Сюди. Основну страву. Є. І дивіться, ви мені писали, одна людина має різні смакові рецептори. Це не об'єктивно. Тому сьогодні я покличу 2 своїх друзів, які спробують ці страви, оцінять їх, а потім я ще скажу, як у мене більше досвіду саме серед пробування сухпайків дегустування, а вони скажуть свою звичайну думку. Тому зустрічайте їх, якщо вони вам сподобаються, напишіть це в коментарях, я їх буду запрошувати частіше. І, можливо, з ними буде якась навіть окрема рубрика. Мені більше подобається канадський сухпайок. На мою думку, він цікавіший. Тобі як? Як на мене, в американців все набагато краще, тому що вони розуміють, куди вони йдуть. У них прям все по військовому зроблено для війни. У канадців, мені здається, вони більше для пікніка готуються, ніж для якоїсь для похідних умов, тому що немає як розігріти. Можливо, буде якась екстрена ситуація, коли ти не зможеш собі взяти газову горілку і розігріти щось. А у американців все класно, як Давай завжди. коштувати. Так, в мене основна страва. Це м'ясо, це не печінка. Хоч понюхати? Ні, понюхай. Це Пахне воно не прям. Пахне не дуже смачно, наче запах, корм. такий собі. Ні, це нормально. Це не... Це смачно. Це... Виглядає воно не дуже, але на смак. На смак воно збалансовано по спеціям. Да, далі. Отвратительно. Да, воно виглядає не дуже, але я думаю, повинно бути смачно. Гамно. Це не прям смачно. Фу, воняє. Який дуже такий запах томатної пасти. Він не нагрівся. А ти казав, американці продумали, воно холодне. Його багато. Це можна наїстися. Мені здається, якщо його розкушать. Якщо його нормально підігріти, то можливо. Зараз я дозігрію на газу, можливо, буде смачніше. Да. Так, мені здається, просто треба було його розігріти краще. І воно смачніше навіть. Та ні, не смачніше, але непогано. Воно смачніше. Ні. Мені подобається більше канадське. Уже вирішить Едуард в кінці. Запах ягід. На смак немає цукру. Воно таке приємне. Так, тут у нас спеціальне пакування, воно навіть отак зручно тримається в руці. Є такі вирізи. Спробуємо пити так, але я думаю, можна обляпатись, але ми ж американці, ми в поході. Це смачно, це дуже солодко, такий смак ягід. Мені подобається. Я б, напевно, навіть це пив на кожен день. Ой, Боже, який колір! Воно прям синє. А в мене таке рожеве. Боже, запах виноград дуже. Канадське взагалі просто як вода. Там цукру нема. Да, воно без цукру, смак майже не відчувається. Такий запах легенький виноградик. Ні, тут прикольно, тут таке кисленьке, тут, мабуть, вітамін С є, да? Мені подобається американське, як я й казав одразу. Ну що ж, мої гості спробували. Тепер я буду тестувати. Це американський, солодкий, виноградний смак, але мене дуже дивує цей колір. Він яскраво такий синій, блакитний. Якщо ще був би якийсь жовтий напій, це був би патріотичний український мікс. Так, і тепер канадський. Воно схоже на якийсь медичний препарат, знаєте, від горла, щось такого. Ці якісь нотки смаку. Але не солодкий, нічого, просто дійсно як вода. Тому тут перемагає одноголосно американський.
канадський гірший. По стравах це виглядає, наче трошки корм для кота або собаки, але пахне прикольно. Це смачно. Тут картопелька, кукурузка і м'яско. І це все в таких класних пропорціях, що прям, ну, це кайф. Равіолі, я знаю, що вони гидотні, тому що я вже їв сухпай Reduced Sodium, американський без солі. І там вони були просто жахливі. Тут, думаю, плюс-мінус так само. Ну так, вони дуже такі специфічні, хоча і нормально. Прям нормально, але одноголосно просто, однозначно це канадська основна страва набагато краща. В американському, хоча і напій побільше, але в канадському їх два. Полетів пакетик для води, але я не знаю, на що він тут потрібний. Тому по напоях все ж таки по смаку виграє американський, по об'єму канадського трошки більше. По якихось вітамінах, всякому такому не знаю, тому що це людина з медичною освітою, вже експерт має оцінювати саме вже типу в лабораторних умовах. Наступний двобій з американської сторони це сир з італійським хлібом. З канадської це тортілії з джемом і з арахісовою пастою і шоколадом. Палець примерз. Відкриваємо, пробуємо. Ого, це італійський хліб. Я зараз лишу своїм друзям, вони спробують. І зразу на нього помажемо сирок, все їм підготуємо, а вони спробують. Ого! Через великі холоди сир просто задужавів. Прийдеться робити трошки інакше. О, це може бути ще й дуже смачний сир. Но самий смачний сир це був в німецькому. Він там був з перцем чилі. Відкриваємо тортилії. Це лавашики. Ну, вони теж задубіли. Якраз їх тут 2 штучки. Зараз мої друзі спробують. Це відкриють самі. Знову я переношуюсь за кадр, вони з'являються тут. Це у нас хлібці з сиром. Він мав би бути більш рідкий, але в нас мороз. Тому як є, так будемо. Ну, запах мені подобається. Сам хліб непогано. Це смачно. І він такий солоно-солоденький. Угу. З травами якимось. Да. Це клас. Це смачно. Угу. І при тому, що хліб він м'якенький, Да. він взагалі не сухий. Не І сир- твердий. Да, і сир дуже смачний. Шоколадно-арахісова паста. Боже, воно тверде. Да, він прям замерз, це вже лід. Пахне приємно. Зразу арахіс відчувається. Да, як на нутеллу дуже схоже. І трошки какао. Лаваш нейтральний, м'якенький. Да. І паста дуже смачна теж. Да, вона дуже схожа на нутеллу, але Ага. це не нутелла. Це не вона, але дуже смачна. Так, тепер конфітюр. Ну, варенням пахне. Пахне як звичайне варення. Теж смачно. Угу. Ну, таке кисленьке, солоденьке. Да, дуже смачно. Угу. Ну, прям. Тут наші думки схожі, і там дуже смачно. Да, хоча це солоне, це солодке. Да. Але і то смачне, і це смачне. Ви почули думки моїх друзів, тепер скажу свої. Ну, перше, сир нереально просто намазати. В таких холодних умовах це просто жесть. Він так само, як і нутелла, просто задубіли. Джем з цим справляється набагато краще. Почнемо з американського хліба. Ну, він реально як хліб. Дуже класно зберігся. Тут йдуть ще якісь приправи, типу, не знаю, якогось укропчика, щось такого. Дуже смачний. В якому сухпайку ще був хліб? Це був німецький сухпайок. Він йшов в банки, доволі класний, гречаний хліб, дуже смачний. Чи цей такий самий по смаку
кайфовий, вони обидва кайфові. Той по-своєму, цей по-своєму. Додаємо сиру сюди. Це смачно. Якщо б сир би був трошки тепліший, і це прям трошки гостренький, такий смачненький сир. В теплі б він був би набагато смачніший. Але і так, кайфово. Тепер пробуємо лавашик арахісово-шоколадний пастою. До речі, цікаво, да? Американці найбільше полюбляють арахісову пасту, але вона зараз в канадському сухпайку в противостоянні американському сухпайку. Смачно. Якщо ви бачили, це стандартний смаколик, який йде в канадських сухпайках, так само, як якийсь джем. Цей джем саме з чорниці, він також смачний. Якщо взяти в порівнянні щось смачніше, я не можу виділити ні те, ні те. Вони обидва класні, обидва я б ними харчувався би, і по кількості плюс-мінус рівноцінні. Ні, додому я вас не відправлю. Ні. Я йшов по вулиці, під'їхала машина. Йдемо далі. Лишається в нас маршмело якийсь і шматочки персика. Знову переключаємось. Персики шматочками. О, в мене дуже гарно від. У мене руки Відкривається. замерзли, вже нічого не відкривається. А, заморожені персики. Диви. Там просто Льод. Вони пахнуть смачно. Нюхай. ну, пахнуть персиками. Був колись в магазинах оцей фруктовий лід додавався, а це Мгм. воно. Це воно. На, скуштуй. Ну, давайте, поки Настя буде розмножувати свої персики, ми будемо дивитись пакетики. Тут улюблена рубрика Едуарда – це пакет в пакеті. Це вже бачили. І тут наші батончики. Він замерз. Ні, Ні, Едуард, це кусай, там. Да. кусай, кусай. Зуби. Не можеш? Він кирпічний. А ну Це дай, всьо. дай спробую. Він пахне як солона карамель. Щось хрустнуло. Ну, А, типа казинаки, только без семечек. Ну, по вкусу, вкусно, вкусно. тільки треба відкусити. Смачно, Тільки воно смачно. треба відкусити. О, Таке теж буває, але ми скуштуємо. Це льодяник більше для мене. Ну, жуй. да, це просто це казинаки. Газ замерз. Фаєр-шоу. Це замерз газ, щоб ви розуміли. Да. Я розжував казинаку, вона дуже смачна. З таким навіть присмаком кави легеньким. Ну, воно смачне. Да, Воно мені реально сподобалось. Оце клас. Ми Каву. хочемо каву, але в нас пів пляшки води просто замерзло. Да. Ну, щось налємо. Ну, Ні, смачно. Смачно, Смачно, да. Смачно і канадський десерт канадський, смачно американський батончик оцей, да? Ну, тут скупо, звісно, но смачно. Ні, ну воно може і поживно, просто воно замерше, і тому його Це- важко їсти. Це не для наших умов пайок, Да. Додаткове в Канаді смаколик, в Америці якого такого немає. Да. Але у нас є M&M's, і нам цього Да. достатньо. Це горішки. Це горішки. Це горішки з кукурузою, міндаль. А, навіть якийсь сухарик. Да, це сухарик. Такий солоний. Да, це добре. Міндаль непоганий. І що тут ще? Кукурузка. Ну, кукурузка дуже добра. Да, да. Прям це смачно. Це прям дуже смачно. Переходимо до того, що ми так довго всі чекали. M&M's. А в мене якийсь батончик, дуже такий великий. Ну, Класика, я думаю, всі бачили. Да. Дай укусити. Це прям
Смачно. Батончик смачний. Да, Ну, це класика. да, смачний. Як золото Карпат залітає. Ще залишились американські дрібнички. Це у нас серветки. А, їх. Їх багато і вони хороші. Потім жувальні гумки. Потім у нас сіль, волога серветка. Ще так само, як і в канадському сухпайку. Навіть однакові сірники, вони майже ідентичні. У нас ще залишився ось такий от соус замерзший, який мав іти до основної льодом. страви. І мені пан Едуард сказав, що я маю його скуштувати. А я не хочу, А я не дуже хочу це робити, але вибору в мене немає. бо ніж у столі лякає. Бо ніж уже в столі. Це суміш перцю і паприки, напевно. Це навіть це не соус, це, це спеції. це спеції. Мгм. Да, це от Це, на мабуть, серветочку. В основну страву. Да. Да. Це ось, це просто, щоб зробити Ну, типу, равіолі більш гостими. Воно дуже госте. в канадському сухпайку ще є кава з молоком. Ого. Пахне, типу, знаєш, маккофі, щось типу того. Звичайний Якобс в одному, це Ну, класика. таке щось. Ні, ну на смак непогано, воно таке в міру солодке. Ну, типу, навіть трошки на какао Да. щось схоже. Пити можна, да, я думаю, виживемо. Пішли канадці у похід, вони тут батончики, кава. По американським солодощам у нас тут так все небагато. Один маленький батончик і M&M's. У канадців в цьому плані, я б сказав, в них тут побільше. Покраще. Да, у них і кава, і батончик, і персики, навіть горішки. горішки. Спресований рушник паперовий. Нічим він не пахне. Теж Повірим. з кленовим листочком. Якщо додати водички, він повинен збільшитись у розмірі. Якщо це, звичайно, видно на такому морозі, Давай, лий. вода замерзла. Росте, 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 росте. Росте. Диви, як прикольно. Росте. Рушник. Досить такий плотний. Так, у канадців тут Слухай, взагалі, ну, Тут це скатерть, тоді понімаєш? де кленовий листок, на всьому він є, тут його нема. Це мінус. Ні, я вважаю, що канадці молодці. Вони, бачиш, дуже такі продумані в плані того, щоб і рушничок був, а не просто паперові такі серветочки. Ну, Да? на пікнік вони готові, скажемо точно. Ну, це не пікнік, це може такі більш польові умови. Мені більш подобається канадський, бо він такий, ну, є такі продумані якісь речі по типу горішки, вони більш поживні, да? Типу горішки поїв і ну, вже наївся, бо вони калорійні. А персики прям дуже гарні, і шматочки і по смаку. Є напій. В американському такого напою нема, хоча без розігрівача ти не зробиш Мгм, такого. да, ти його не зробиш ніяк. Американський теж хороший, але от в плані смаку мені більше сподобався канадський. І мені. Там і насиченіше, і смачніше. Але тут вони просто готуються до чогось екстремального. Їм не треба ось таких от смакових вибухів. Зазвичай я даю доїдати операторам, хто там за кадром стоїть. А цей раз ви бачите, все кинули мені. Ці недоїдки, і я маю спробувати все до кінця. Почнемо з горішків. Вони реально прикольні. Їх багато. І тут є навіть сухарики. Якщо б ще було б якесь пивко, це б взагалі буде. Вау! З цієї сторони такої страви немає. Вже на одну страву більше. Далі йдемо до наступних смаколиків. Тут це персики, які замерзли з льодом. Це смачні персики, реально дуже схоже на морозиво. Заморожений лід, про який казали мої друзі. А з цієї сторони ми взяли ось такий от батончик. Це рисові кульки в перемішку з маршмеллоу і солодким таким сиропом, неначе залито.
дуже смачна штука. Тут, ну якби, я не можу сказати, що щось з цього не смачне, але ось це прям кайф. Але це корисніше, однозначно. Далі, звичайний M&M's, він кайфовий і смачний батончик. Але тут кави нема. А тут у нас є кава, Нескафе. Саме то. Звичайно, якість Нескафе, але це смачно. Батончик, типу всередині вафля, залита в шоколаді і з горішками. Дуже смачно. По серветкам. Тут є ще таке от полотенце, бачите, гарненьке. Серветка така здорова. Тут серветки маленькі. Тут більше таких прикольних штучок. Сірники з картону. Ну, вони не суперзручні, але є. Це навіть не ті сірники. Найкращі сірники, давайте бути чесним. Я бачив в російському сухпайки, вони були як бенгальські вогні. В такий би вітер вони спокійно б горіли. Тут жуйки, їх 2 штучки. Тут ментос з логотипом. Якщо в загальному підвести підсумки, я б обрав би канадський. Чому? Да тому що тут смачна основна страва. І тут смачні смаколики. Так, тут смаколики теж топові. Мені не подобається основна страва. Але щоб так з великим відривом, ні. Для мене переміг однозначно канадський. Ви в коментарях пишіть, який сухпайок переміг на вашу думку. Ось такий ось огляд. З вас лайк. Підписка, якщо цікаво. Напишіть ще якихось коментарів, що тут може змінити. Трошки новенький формат, ви бачите. Якщо вам сподобається, будемо його і тестувати надалі. Буду їх мучити, щоб вони тут мерзли, пробували всяку фігню. А я буду нарешті сидіти за кадром. Всім до нових зустріч, до побачення.